Доброго дня, шановні. Ось маю перчики такі вже гарненькі, бачите? І вже їх треба пересаджувати. Оце кіліан, ну це гостренький, але бачите, який вже гарненький, великий. Ось це солодкий перець є. Ось бачите, які є в маленьких таких 100-грамових стаканчиках. Ось, і я пересаджую їх ось отакі. У мене це півлітрові стаканчики, так, аби на один раз, аби вже пересадити. І вже десь буду тримати їх. Бачите, ось трошечки коренево збризгаю. А потім ставлю у миску, аби вони набирали коріння води трошки, аби краще приживалось. Ось такий маю ґрунт гарний, бачите. Тут змішаний різний є. Ось це ще, а це для посіву, це в мене теж ґрунт. Це в мене трошечки роблю безпорядок, але хто робить безпорядок, той і прибирає. Оце трошки такої роботи. Гарного дня вам!